Ну, скільки б догляду я не виливала на своє волосся, але без якісного фену в мене нічого не змінювалось. Тому розповім вам про гаджет від iMed з системою іонізації 200 мільйонів іонів на секундочку. Який ж він стильний, біленький, з золотими ставками і такий легенький, практично безшумний. Має 3 температурних режими, довжелезний шнур і 3 насадки. Перша дифузор використовується для об'єму або для кучерявого методу. Концентратор – це вау, як розгладжує, швидко сушить волосся, додає йому неймовірного блиску, я в захваті. Насадка для локонів, як моделей Victoria's Secret. При температурі тільки 50 градусів. Локони виходять пружні, об'ємні, тримаються довго. Однозначно, фен iMed тут дуже вдалий вклад в красу і здоров'я мого волосся. Це фантастика.